Чому біля італійського узбережжя масово гинуть кити? Як відчувати мексиканського зоопарку привітали нового жителя? Та як виглядає меморіал жертвам Першої світової війни? Про це у нашому огляді. На берег італійського містечка Мілаціо викинуло кашалота близько півтони вагою. Йому років 7. Це вже третій випадок у регіоні, коли викидається велетень. Науковці, які досліджують китів, повідомили, причиною їхньої смерті стала велика кількість пластику, яку вони виявили під час розтину. Дослідники відправляють кашалота на експертизу, щоб виключити можливість того, що він мав інфекційні захворювання. В одному з мексиканських зоопарків поповнення. Відвідувачам уперше показали дитинча ягуара. Маля з'явилася на світ місяць тому і весь час перебувала з матір'ю. Хижак народився у рамках програми з розведення рідкісних видів тварин, які перебувають на межі повного зникнення. Ягуари – один із символів Мексики. Їх чисельність за останні роки різко скоротилася. На них полюють браконьєри через цінне хутро. В Японії стався землетрус магнітудою 5,1 бал. Про це повідомляє сейсмологічна служба країни. Коливання відчули жителі префектури Тіба, що неподалік від столиці. Підземні поштовхи сталися буквально за декілька хвилин перед приїздом американського президента Дональда Трампа. Наразі загрози утворення цунамі немає. Про постраждалих не повідомляється. Меморіал пам'яті жертв Першої світової війни відкрили у Вашингтоні. Зробили його з маків. Усі квіти під товстим шаром скла. Кожен мак символізує одного загиблого американського солдата. Усього така стіна має 645 тисяч червоних квіток. Встановили її на Національній алеї у Вашингтоні. Усі охочі протягом кількох тижнів можуть його побачити.